Про проєкт бюджету області розповідає директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За його словами, бюджет 2020 року повністю забезпечує потреби заробітної плати бюджетникам. Власні доходи обласного бюджету на наступний рік складуть 732,5 мільйони гривень, що на 114 мільйонів гривень більше, як в бюджеті 2019. За рахунок цього ресурсу забезпечено підняття заробітної плати всім працівникам бюджетної сфери більше як на 10%, енергоносіїв на 8%, інших поточних видатків на 6%. Згідно з проєктом бюджету, найбільше грошей спрямують на такі сфери, як освіта – 646 мільйонів 600 тисяч гривень, капітальне будівництво – 611 мільйонів, охорона здоров'я – 382 мільйони 200 тисяч та соціальний захист населення – 109 мільйонів 900 тисяч гривень. Яким чином при розрахунку дохідної частини в нас ми бачимо зростання дохідної частини 114 мільйонів, при тому, що основним наповнювачем по обласному бюджету є ПДФО. Чи відповідають ці розрахунки реальній картині прогностичній, з якою ми стикнемося, і яка є впевненість фінансового управління, що при цьому проєкту обласного бюджету у нас буде не тільки його перевиконання, а й взагалі виконання по результатах року? Джерело наповнення обласного бюджету є щорічне зростання мінімальної заробітної плати, а також зростання єдиної тарифної сітки. Ми говоримо тільки про бюджетну сферу. Крім того, відкриваються нові робочі місця, де теж буде зростати заробітна плата. Депутати прийняли проєкт за основу. За 46 рішення прийнято. Потім майже дві години депутати вносили пропозиції до проєкту. Жодну з пропозицій не підтримали. За 27 рішення не прийнято. Близько 17:30 голова облради Віктор Овчарук закрив пленарне засідання. Він прокоментував, чому депутати не прийняли бюджет на наступний рік. Ми не розуміємо, якщо чесно, яка буде медична послуга. Ми не розуміємо, чи наші заклади зможуть сьогодні конкурувати і отримати достатньо коштів. Я не вважаю, час йде на місяці. Тобто, якщо за місяць не отримає зарплату, людина не отримала. І це буде борг наростати. І буде наростати її розрахунки за заробітну плату. Тому тут дуже багато питань. Того ми просили, щоб ми закумулювали це. Вчора було обумовлено, на ці погодження не пішли. Наступна пропозиція у нас була – це кошти, які на місцеві дороги зайшли, відповідно до субвенції, так, на кожну область, відповідно до кількості доріг, розподіляється субвенція на ремонт поточної і середньої доріг і їх обслуговування. Ми також запропонували свій варіант виходу. Давайте депутатський корпус Кіровоградської обласної ради заберемо своє комунальне підприємство, для того, щоб можна було врегулювати ці питання. Ми знову переходимо на бюджет проїдання, а розвитку я сьогодні в ньому поки що я не бачу. Все одно ми живемо перший місяць, поки виписуються довідки бюджету, вони по 1.12, тобто проблем немає. І тому ми дали цей час до 13 числа дати можливість проговорити ті питання, які сьогодні цікавлять депутатський корпус. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.